Шановні друзі, розпочалася 21-ша доба нашої війни з Російською Федерацією. Воєнно-політичне керівництво України, керівництво силами оборони зберігає контроль над ситуацією. Наші війська на деяких напрямках провели завчора невеличкі тактичні контрнаступи, які покращили ситуацію в конкретних районах оборони. Також наші війська завдавали потужні ракетно-артилерійські та авіаційні удари по угрупуванням противника. Не менше 7 таких ударів було нанесено протягом доби. Повітряні сили збили щонайменше 3 літаки, 1 вертоліт і декілька крилатих ракет. Противник у відповідь завдавав ударів по ракетами з стратегічних літаків і балістичними ракетами типу «Іскандер» по об'єктах на території України. Втрати уточнюються. Уражені цивільні об'єкти, що стало, на жаль, візитною карточкою Другої армії світу, армії Російської Федерації, яка на своїх каналах пропагандистських розповідає, що вона виключно ювелірно працює, а насправді 2/3 ракет потрапляють в цивільні об'єкти. І, мабуть, це робиться свідомо. Що стосується загальної ситуації, то навколо України і найбільш гарячих точок на лінії фронту, то вони не змінилися протягом доби і не мають шансів на зміну, тому що Російська Федерація витратила свої ресурси, спробу перекинути найманців з Сирії та Лівії, з ошметки своїх підрозділів з Далекого Сходу, поки їм не вдаються, тобто вони не мають резервів, як і за нашою оцінкою, так і за оцінкою провідних західних фахівців. Основні зусилля вони зберігають в районі зони ООС, але вчора понесли втрати на напрямку Ізюм і на напрямку Миколаїв, де також несуть втрати і в'язнуть в тактичних боях, які розвертаються деякою мірою на користь України. Все буде Україна. Слава ЗСУ і іншим силам оборони. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями. Гарного вам дня!